Гроші від Українського фонду стартапів, виступ на веб-саміті, отримали більше сотень користувачів без маркетингового бюджету і інтерв'ю у міжнародних виданнях. Це стартап Остело, я CEO Олександр Волошин. Я Дичинчук Олександр, кофаундер та продакт-менеджер. І зараз ми вам розповімо, хто ми, що ми і навіщо взагалі навчатися. Наші клієнти – це підприємці в США та інших англомовних країнах, які витрачають час та гроші на ведення своїх соціальних мереж. Тому ми вирішили змінити статус-кво і дати можливість таким підприємцям витрачати час та гроші на більш корисніші для них речі. І ми створили Постело – сервіс з генерації постів штучним інтелектом. І зараз ми покажемо, як це працює. Користувачу необхідно вказати 5-7 ключових слів та, зачекавши декілька секунд, отримати готовий пост, створений за допомогою штучного інтелекту, та спланувати або розмістити зараз до своїх соціальних мереж. Ви спитаєтесь, що зараз з нашою компанією? Наразі ми тестуємо наш прототип, і нашим сервісом вже згенеровано більше 1000 постів. Ми активно залучаємо нові інвестиції та виходимо на ринок США. Щоб розуміти, куди рухати зі своїм стартапом, треба дуже добре навчатись. І саме восени 2020 року наш стартап прийняв участь у преакселераційній програмі Центру підприємництва УКУ. Найбільш корисним для нас були лекції з продажів та дослідження клієнтів. Команда Центру підприємництва завжди нам могла допомогти з будь-якими питаннями. Реєстрація компанії, як правильно пічити та багато чого іншого. А самим крутим став буткемп з USMAC та Центром підприємництва, на якому ми отримали контакти, якими ми користуємось навіть зараз. І дуже багатий плюс був такий, що з кожним ментором на цій лекції ми могли вийти на дзвінок віч-навіч.